Ми працюємо по декільком напрямам. Це традиційна медична реабілітація, психолого-педагогічна реабілітація, соціально-побутова або самообслуговування і рання профорієнтація. А також на нашому майданчику дитячому є комунікативна група, де батьки можуть обмінюватися досвідом і розвивати ті чи інші напрями. Значення центру є надсучасним за тими тенденціями, які є в світі. В медичній реабілітації це автоматизовані, роботизовані системи. В психолого-педагогічній це і традиційні методики, і методики альтернативні, такі як Монтессорі. Це і інтерактивний клас, як заохочення для дітей. У нас сучасний комп'ютерний клас, який ми використовуємо для ранньої профорієнтації. Ми працюємо насамперед не тільки з дитиною, але й з колом родини, які опікуються дитиною. І ми долучаємося до цієї родини і так працюємо з особливостями цих дітей.